Окупанти на фронті не припиняють обстрілів. Під вогнем навіть ділянки розведення військ. Лихоманка перед Брекзитом. Чи зможе королева звільнити прем'єра Джонсона? Пластикове сміття в якості декорацій. У Києві знімають мультик про пригоди ляльки у світі непотребу. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. З вами я, Ольга Торнер. Добрий день. На Донбасі попередньої доби один український військовий загинув. Ще одного поранено. Російські окупанти 25 разів порушили режим тиші. Гатили з різних видів озброєння, зокрема із заборонених мінометів 82-го калібру та БМП. Також ворог атакував наші позиції з гранатометів, снайперської та стрілецької зброї. А в районі Золотого противник навмисто обстріляв ділянку розведення сил, повідомляють у штабі об'єднаних сил. Більше про ситуацію на передовій Геннадій Вівденко. Світлодарська дуга. На позиціях тут майже тиша. Чути лише поодинокі постріли. У траншеях бійці тільки й обговорюють, як проходитиме процес примирення. Побачимо, до чого це призведе. Аби тільки не вийшло так, що ми крок назад, а вони два вперед. І все. Якщо буде все мирно, то нас це все влаштовує. Відносна тиша – не час для перепочинку. Воїни з окремої механізованої бригади займаються підготовкою до зими. Розібрали старі бліндажі на другій лінії оборони. Побудували нові – на передовій. Тим часом до позиції підвозять воду. Бійці зможуть випрати речі. Закачка води на передовій – це надто важливо для наших бійців тут. Під Луганським, під окупованим Дебальцевим, попрасувати одяг, приготувати їжу та таке саме. І от цей процес відбувається прямо зараз. На тиждень вистачає води приблизно 2-3 дні на кожній позиції. Ці 2-3 дні якраз я співаю всі позиції в їх. Хлопці, дякують. І всі свої. Для військового медика Наталії тиша на передовій, можливість перепочити та перевірити здоров'я бійців. Тут важливо все. Здесь важно взаимопонимание, понимание друг друга. Важно даже, когда воду привозят. Важна погода. Здесь все важно. Здесь важна сама жизнь. Самое важное, помните о нас, что мы здесь. И не забывайте, что мы сидим в этих окопах. Та до провокацій тут готові будь-якої миті. Вийшли з басейну, йшли до машини. Що там відбувається? Пересування ворожої піхоти. Що роблять? Йдуть. Ну, йдуть. З точки А в точку Б. Я ж не знаю, що у них там за планом. Машина поїхала. Геннадій Вівденко, Сергій Дубін, Ігор Шепет. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Народне віче провели напередодні українці. Зібралися на найбільших площах своїх міст. Зокрема, на Майдан Незалежності вийшло приблизно 10 тисяч людей. Протест мав назву «Зупинимо капітуляцію». Люди виступають проти так званої формули Штайнмаєра і закликають владу не допустити капітуляції України перед російською агресією. Зокрема, не ухвалювати жодних рішень, які би спричинили здачу українських інтересів. Подібне віче організатори анонсували ще на 14 жовтня. Немає ніякої определеності, і я хочу предостеречь нашу власть від тих шагів, які можуть привести до капітуляції. Білоруси напередодні вийшли на мітинг проти інтеграції з Росією. На площі Свободи в Мінську зібралося кількасот людей. Вони протестували проти можливої втрати країною незалежності в разі, якщо Білорусь створить союзну державу з Російською Федерацією. Напередодні ЗМІ повідомляли про те, що уряди двох країн погодили програму економічної інтеграції. Вона передбачає часткове об'єднання економічних систем до січня 2021 року. Президент Білорусі Олександр Лукашенко не прямо підтвердив наявність узгодженої програми спільних дій. Водночас запевнив, що Білорусь не втратить своєї незалежності. Моторошна аварія в Черкасах. Під час трекових перегонів автомобіль гонщика на шаленій швидкості врізався у натовп. Троє глядачів постраждали, один з них зараз в реанімації у вкрай тяжкому стані. Удар некерованого автомобіля припав саме на нього. На відео очевидців можна побачити, як машина долає поворот і її різко зносить у бік глядачів. Що стало причиною трагедії, невідомо. Поліція вирішує питання про відкриття кримінального провадження.
У Рівному ледь не злетіла в повітря автозаправна станція. У колонку з газом серед ночі в'їхав легковик. Небезпечна речовина почала витікати. До місця інциденту терміново виїхали рятувальники. Вони залили пошкоджений резервуар водою та закрутили пошкоджений вентиль. Цілий мікрорайон Рівного довелося на годину знеструмити. Надзвичайники кажуть, хоча б одна іскра і газ би вибухнув. Поліцейські з'ясували, за кермом легковика була жінка. Щоправда, з місця ДТП кермувальниця втекла. Копи її розшукали, забрали посвідчення водія та склали два адмінпротоколи. Тепер їй загрожує штраф. Причиною масового отруєння у Чернівецькій області був сальмонельоз. Минулого тижня після святкування весілля в одному з ресторанів райцентру Путила до лікарні звернулося понад 100 пацієнтів. Люди скаржилися на головний біль, нудоту та підвищену температуру. Тоді майже половину гостей госпіталізували, ресторан опечатали. А медики разом із правоохоронцями розпочали розслідування. Відтак встановили, збудником була сальмонела. Її знайшли у стравах з риби та курки. Наразі в медичних закладах перебувають півсотні людей, з них 12 діти. Понад 200 дітей в Осівці на Волині вже тиждень не ходять на уроки. Їх не пускають батьки. Кажуть, у селі добудували сучасний заклад, проте школярі й далі змушені навчатися в аварійних приміщеннях. Чому не відкривають новозбудований ліцей, знають наші кореспонденти. Навчальні корпуси – це колишні клуні. Їх звели майже 90 років тому. Нині зі стін тут сиплеться штукатурка. Шибки ледь тримаються, дах прогнив. Так виглядає школа у волинському селі Осівці. Дощ позаливав влітку, ці п'ятна були і раніше, і зараз дощ почнеться, буде текти через це. У таких умовах у цій старій школі досі у три зміни навчаються 235 дітей. На всіх школярів 9 класних кімнат, парти старенькі, стільці обшарпані, на стелі грибок, підлога провалюється. Недавно ввалили світильник, і дитина пробила ногу. В школі десь підлога, яка ж та підлога? Школу ще у 2014 році визнали аварійною. Туалет і спортзала на вулиці, у їдальні грибок. Кухня не працює, їжу дітям привозять із сусіднього села. Подивіться, кастеля, все капає. Не дай Боже, де дітей заб'є. І тоді хто буде нести відповідальність? Всі розводять руками. Уже тиждень класи тут порожні. На заняття учнів не пускають батьки. Вимагають, щоб їхні діти ходили до нової школи, яку добудували цього року. Сказали, що на 1 вересня пускайте діток, бо ми мали не пускати діток в школу. Але нам пообіцяли, сказали, давайте пускайте діток на 1 вересня в школу. І ми на день вчителя в жовтні відкриємо школу. Але цього не сталося. Ось вона довгоочікувана, красива і сучасна триповерхова школа – зведена за 75 мільйонів гривень. До нового навчального року її готували всім селом. Заклад майже готовий приймати дітей, рапортують чиновники. Але його не відкривають, бо ще не розрахувалися з підрядником. Гроші затримала держава, та вони вже в області, переконують у районній адміністрації. Залишилося оформити всі необхідні документи. Підрядник будував наперед, виконував роботи за власні обігові кошти. Скільки на сьогодні йому ще вигляд? 21 мільйон. Запевняється, що в межах 2 місяці, тому що акти виконаних робіт будуть оформлятися, ну це трішки процедурно і перевірки відповідні будуть тоді, відкриється. Та вірити чиновникам батьки більше не хочуть. Кажуть, їхні діти з 1 вересня, за освітянськими звітами, навчаються вже в ліцеї. Тож селяни запевняють, в аварійних клунях діти за парти більше не сядуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. У Черкасах рідні 10-річного Сашка Новодрана борються за його життя. Уже двічі хлопчик перемагав страшну хворобу – лімфобластний лейкоз – але щоразу траплявся рецидив. Про історію його боротьби з недугою «Інтер» вже розповідав на початку літа. Тоді в Сашка виявили метастази, і лікарі призначили термінову трансплантацію кісткового мозку за кордоном. Гроші на саму операцію нещодавно виділила держава. Але лікування потребує чималих додаткових витрат. Тож батьки просять допомоги у небайдужих. Сашенька, не було нічого? Ні. Свої дні перебування в лікарні Сашко відміряє кількістю встановлених крапельниць. За останні півроку він пройшов уже 3 блоки хіміотерапії. І за весь цей час лише раз виходив зі стін дитячого онкоцентру, коли їздив на кілька днів додому перепочити. А що зараз? Про що ти мрієш зараз? Ну, да.
А чому? Щоб нагодили цього й далі. У лікарні Сашко малює та в'яже браслети, щоб хоч якось відволіктися від сумних думок. Двічі він перемагав лейкоз і двічі хвороба поверталася. Останнього разу це були метастази у черевній порожнині. Їх у хлопчика виявили наприкінці весни. Та біда в Сашкову родину прийшла не сама. Влітку помер батько хлопчика, його серце не витримало хвороби сина. Малий і досі не може повірити, що тата немає. Він сниться йому щоночі. Папа кожен день приходить, це дуже важко. Каже, тебе папа охороняє, ти не бійся. Він каже, папа просить, щоб ти тільки не плакала. Як же можна не плакати? Щоб рятувати Сашка і перемогти недугу, лікарі радять терміново провести пересадження кісткового мозку. Без цього шансів у хлопчика вкрай мало, а таких операцій в Україні поки що не роблять. Небезпечна тим, що це є лейкоз і... Він знайшов собі місце в іншому. Це йде ураження лімфоузлу черевної порожнини. Це досить серйозно. Дитина потребує спеціального лікування. І єдиним шансом на життя – це є трансплантація кісткового мозку. Втративши єдиного годувальника, мама Сашка в розпачі збирає гроші, щоб рятувати сина. Нещодавно МОЗ виділив Сашкові кошти на операцію в Туреччині. Тамтешня клініка погодилася прийняти хлопчика. Нам потрібний донор. За кордону знайшли нам донора, але кошти на пересадку тільки виділяє держава, а до пересадки і після пересадки, так як у нас дитина не може увійти в ремісію, і це довго затягує час, а не можна чекати вже. На підготовку до операції та подальшу реабілітацію потрібно щонайменше 200 тисяч гривень. У турецькій клініці Сашко має з'явитися вже цього тижня, проте у виснаженої боротьбою родини грошей немає навіть на переліт. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини, телеканал «Інтер». Допомогти Сашкові можете і ви. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також ви можете їх знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Колишній посол США в Україні Марія Йованович, що обіймала цю посаду у 2016-2019 роках, погодилася дати свідчення у Конгресі США в рамках процедури імпічменту президента Дональда Трампа. Опитають Йованович уже цієї п'ятниці. Як повідомила агенція Reuters, вона фігурант розслідування щодо імовірного тиску з боку Дональда Трампа на його українського колегу Володимира Зеленського. Кількість загиблих через протести в Іраку зросла до 104 осіб, поранених понад 6 тисяч. Дані озвучили в Міністерстві внутрішніх справ країни. Масові акції непокори почалися 1 жовтня. Люди вимагають побороти корупцію, безробіття і покращити комунальні послуги. Демонстрації пройшли по всій країні і переросли у сутички з силовиками. Поліція почала стріляти. Спікер парламенту країни погрожує приєднатися до мітингів, якщо влада не дослухається до громадян. Водночас прем'єр зауважує, його уряд при владі лише рік, тому провести необхідні реформи чиновники не встигли. США не братимуть участь в операції турецьких військових у Сирії. Про це йдеться у заяві Білого Дому, опублікованій після телефонної розмови президентів Дональда Трампа та Реджепа Ердогана. Туреччина стягує до кордону армію та озброєння. Анкара має намір створити так звану зону безпеки на півночі Сирії, на схід від річки Євфрат. Територію мають зачистити від бойовиків ІДІЛ та курдської народної самооборони, яку досі підтримували Сполучені Штати. Сирійська опозиція дії Ердогана підтримала, водночас курди зазначають, це може зашкодити їх подальшій боротьбі з осередками тероризму. Європейський Союз до кінця тижня визначиться, чи можлива оновлена угода про Брекзит. Про це президент Франції Еммануель Макрон заявив прем'єру Британії Борису Джонсону, повідомляє BBC. Переговори потрібно провести максимально швидко, щоб побачити, чи не порушить нова угода принцип ЄС, зазначив Макрон. Тим часом британський прем'єр заявляє, що не піде з посади, навіть якщо депутати оголосять йому вотум недовіри. І готовий дослухатися лише до її величності королеви.
Що скаже Єлизавета II та в чому звинувачують політика, з'ясовували наші кореспонденти. Борис Джонсон. Два місяці тому він із тріумфом сів у крісло британського прем'єра. Нині хапається за найтонші соломинки, щоб у ньому втриматися. Британський політиком лихоманить через Брекзит. Джонсон хоче вивести Британію з ЄС будь-якою ціною, навіть без угоди. Парламентська опозиція проти, тож робить усе, щоб не дозволити прем'єру цього зробити. Погрожує вотумом недовіри. У консервативній більшості всерйоз обговорюють такий сценарій, адже невдоволених натиском та ексцентричними діями чинного керманича побільшилось серед торі. Високопоставлені джерела в уряді розповіли пресі, що в такому разі Борис Джонсон забарикадується на Даунінг-стріт і ні за що не залишить прем'єрського крісла. Джонсон не залишить свою резиденцію, поки в двері не постукає поліція з ордером на його арешт. Щоправда, попросити Джонсона з урядового кабінету може королева. Про це заявив радник її величності та колишній генпрокурор. І, до речі, Єлизавета ІІ зверталась до юристів, щоб дізнатися, як вона може звільнити прем'єра. Щоправда, востаннє таке королівське рішення приймалося в 1834 році. Він вилетить за 5 хвилин, його звільнить королева. Це гіпотетична ситуація. Але якщо прем'єр і далі має намір поводитися так безглуздо, так, це цілком можливо. Однак, за припущенням інших анонімних високопоставлених джерел, королева на таке навряд чи піде. Вона радше ініціює перевибори. Королева не має наміру звільнити прем'єр-міністра. Вона розпустить парламент і дасть вирішувати народу. Тим часом 31 жовтня, день, коли Велика Британія має залишити ЄС з угодою чи без, невпинно наближається. Напередодні Борис Джонсон провів цілу низку телефонних перемов із керівниками європейських країн, намагаючись переконати їх прийняти нові пропозиції щодо цивілізованого розлучення. Однак не зустрів розуміння. Саміт країн ЄС з британського питання має відбутися вже за 10 днів. І це останній термін для голови британського уряду, коли він зможе дотриматися спеціально ухваленого парламентом закону та попросити Євросоюз про чергове відтермінування. Щоправда, раніше скандальний прем'єр уже заявив, що в жодному разі цього не робитиме. Попри те, що прирікає цим власну країну на турбулентність жорсткого Брекзиту. Ольга Жидецька, Анна Філь, телеканал «Інтер». У Франції вимагають відставки міністра внутрішніх справ країни, а прем'єр анонсував масштабні перевірки силовиків. Усе через трагедію, яка сталася в Парижі кілька днів тому. Співробітник одного з поліцейських департаментів з ножем напав на колег і вбив 4 людей. Усі подробиці далі. Силові структури Франції на порозі масштабних перевірок. Провести їх наказав прем'єр країни Едуард Філіп. Спочатку перевірять співробітників поліції, потім агентів спецслужб, які відповідають за боротьбу з тероризмом. Французька влада хоче знати, чому ніхто не помітив радикалізації співробітника префектури Парижа Мікаеля Арпона. Кілька днів тому чоловік, який працював у департаменті інформаційних технологій, з ножем напав на колег. Він убив 4 поліцейських, ще кількох людей тяжко поранив. Від моменту прибуття нападника в офіс до його нейтралізації минуло 7 хвилин. Ми швидко ідентифікували особу. Це Мікаель А. Йому 45 років. Народився на Мартініці. Через перенесений менінгіт мав проблеми зі слухом. Спочатку в Міністерстві внутрішніх справ Франції заявляли, що трагедія сталася на побутовому ґрунті. Нібито у вбивці був серйозний конфлікт з колегами. Втім, після аналізу даних із мобільного телефону нападника, справу одразу передали в антитерористичну прокуратуру. Перевірка мобільного телефону пролила світло на важливу інформацію. Вранці, незадовго до нападу, чоловік обмінювався з дружиною текстовими повідомленнями. Їх було понад 30. Серед них були висловлювання релігійного змісту, які закінчувалися фразами «Аллаху Акбар» і «Прямуй за нашим пророком Мухаммедом» і «Думай про Коран». Уже відомо, що нападник прийняв іслам ще 10 років тому, повністю змінив стиль життя і мав доволі тісні контакти з ісламістами. Наявна інформація дозволяє нам припустити, що нападник сповідував радикальний іслам. Він відмовився від контактів із жінками, при спілкуванні з колегами підтримував теракт у редакції сатиричного журналу «Шарлі Ебдо». Повністю перестав носити так званий західний одяг. Опозиційні політики вже вимагають відставки міністра внутрішніх справ Франції. Вони вважають, що він не контролює ситуацію в силових структурах. У поліції нападник збирав інформацію про радикалізацію мусульман і мав доступ до секретних даних. Такі співробітники, як правило, повинні проходити ретельні і регулярні перевірки. Тетяна Логунович, Слав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Баварський Октоберфест встановив новий п'яний рекорд. За два тижні фестивалю поліція спіймала майже 800 учасників дорожнього руху, які поверталися зі свята на підпитку. Половина з них їхала електросамокатами. Загалом під час Октоберфесту цього року випили майже 7,5 мільйонів літрів пива, з'їли 124 воли та 29 ягнят. Захід відвідали понад 6 мільйонів гостей. Ми раді повідомити, що при кількості відвідувачів 6 мільйонів і 300 тисяч скарг зафіксували порівняно небагато – 469. Усі вони кримінального характеру, які найчастіше лишаються під час таких великих заходів – насильство, домагання, жебракування та робота кишенькових злодіїв. Це не так і багато, тож загалом проведеними заходами ми задоволені. Ізраїльські археологи відкривають залишки давнього міста. Вік поселення приблизно 5 тисяч років. Його виявили неподалік Хадери. За словами науковців, це чи не найбільше давнє місто з відомих у цьому регіоні. На його території вже розкопали цілі квартали, з'єднані між собою вулицями, укріпленнями, а також храм та кладовище. Історики переконані, дослідження цього поселення допоможе дізнатися, як жили пращури народів, які нині населяють Близький Схід. Мультфільм про ляльку у світі сміття зняли у Києві. Для декорацій митці й волонтери збирали пластикові кришечки, уживані зубні щітки, поліетилен та інший шкідливий непотріб. Автори сподіваються надихнути людей ретельніше піклуватися про довкілля. Катерина Сривкова побувала на знімальному майданчику. Пластикові жахи у пластиковому світі. Це кадри короткометражного мультфільму про Гарбі. Гарбідж, так англійською звучить слово сміття. Серед всіх сценаріїв апокаліпсиса, самий реальний, що люди там не насилием уничтожить друг друга, а просто в погоні за удовольствиями не заметять, як мир превратиться в мусорник. Уже відомо, що це буде серіал. Наразі зняли тільки першу серію, утім для наступних вже створили сценарії. Це пародія на фільми ужасів, де ми взяли всі кліше стандартне о дівчині, яка йде в лісу, там щось шелестить в кустах, їй страшно. От, тільки вмісто нечистої сили або монстрів, які звичайно в фільмах ужасів ганяються за героїнею, тут за нею ганяється мусор. У цій студії, власне, і народжується мультфільм. Тут усе зі сміття. Сюди його вже кілька місяців поспіль приносять волонтери. А команда сортує і створює скульптури. Тож кожна використана зубна щітка або пластикова трубочка отримає друге життя. У нас є чорний пластик, білий пластик. У нас все сортується по кольорам. Ми робимо наче палітру з кольорів. Тамара – головна декораторка команди. Каже, до створення скульптур долучитися може кожен. Робочі руки тут на вагу золота. Сміття для проєкту збирали усім містом. Доклали і власних зусиль. Ми просто пішли у ліс, вичистили там сміття і пінопласт після забудівлі нових будинків. Привезли сюди і зробили великих динозаврів, ще ось пташку. І ось ще привезли, у нас ще будуть динозаври. Втім, мультфільм – це лише третина проєкту. Крім анімації, митці готують інтерактивну виставку. Хочуть розповісти про проблеми забруднення лісів і океанів, а також закликати владу та бізнес забезпечити можливість для сортування і переробки сміття, а згодом і зовсім відмовитися від пластику. Це буде таке занурення у пластиковий світ 360, і кожен з наших глядачів зможе себе відчути повністю погруженим. Я сподіваюся, що кожна людина відчує жах. Ми вже на порозі того, що наша природа, вона настільки зілляється з пластиком, що ми не будемо відрізняти якусь гілочку від зубної щітки, яка була там просто викинута в лісі. Виставка стартує 17 жовтня. На ній і покажуть першу серію мультфільму. Катерина Сирукова, Василь Мановщиков. Новини, телеканал Інтер. У Карпатах випав сніг. Про це свідчать дані з веб-камер місцевих гірськолижних курортів. Синоптики прогнозують, що заморозки на заході країни протримаються ще кілька днів. Нарешті території теж очікують мінусову температуру. Від сьогодні і до середи вночі стовпчик термометра подекуди опуститься до мінус 5. Тож готуйте осінній гардероб, одягайтеся тепліше, а мої колеги вже готують для вас новинний випуск о 17:40. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого понеділка та лише гарного настрою. До завтра!